Дивіться у випуску. З 11 жовтня пенсії виростуть. Понад 200 гривень. Люди отримують більше, майже 5,5 мільйонів українських громадян. У Кривому Розі маршрутка врізалась у стовп. 11 постраждалих. Бросила її на сторону. Як я можу об'яснити? Криворізький полярник відправився підкорювати Гімалаї. По ходу будемо працювати з міжнародними експедиціями. Ці та інші події у матеріалах наших кореспондентів. Мої вітання усім, хто долучився до ефіру першого міського. Просто зараз наживо розповімо про найголовніше. У студії працює Іван Дучак. Пенсії підвищено. 11 жовтня набрав чинності закон про підвищення пенсії громадянам України. Відтепер мінімальна виплата становить 1452 гривні. За словами прем'єр-міністра, для 5,5 мільйонів пенсіонерів виплати вже цього місяця збільшаться щонайменше на 200 гривень. Це станеться в результаті осучаснення перерахунку пенсії з поправкою на показник середньої заробітної плати за 3 останні роки. Окрім того, починаючи з жовтня, працюючі пенсіонери звільнені від 15-відсоткового податку на пенсію. Як я підкреслив, що понад 200 гривень люди отримують більше, майже 5,5 мільйонів українських громадян, українських пенсіонерів. Але що саме важливо? Що це не разове підвищення. Кожного року автоматично з 19-го року буде проводитись перерахунок, індексація пенсій, і ніхто не зможе цьому завадити, я вам це гарантую. Маршрутка врізалась у стовп. 11 людей травмовано. А в день 11 жовтня на вулиці Кокчетавська водій мікроавтобусу не втримав автівку на дорозі. Виїхав на узбіччя та зніс електроопору. В результаті удару маршрутне таксі перекинулося. Аби вибратися пасажирам, довелося розбити скло. Травмованих людей до лікарні відвозили 7 карет швидкої допомоги. На місці події побував Олег Ярмолінський. Мікроавтобус рухається вулицею Кокчетавська в бік житлового масиву «Дружба». Раптово автівка виїжджає на узбіччя та врізається в електроопору. Від удару рута перекидається, а стовп падає на дорогу. Я дивився постійно все время і бачив, що маршрутка не дуже швидко їхала, але вона їхала підозрительно, уходила в сторону вправо. Я бачив, що вона вже вискакує на бордюр, її підкидає, і водитель не міг, в общем, я так зрозумів, удержати машину. Сам водій навіть не зрозумів, що сталося. Каже, ймовірно, автомобіль зламався на ходу, тому його повело в правий бік. Бросила її на сторону. Як я можу об'яснити? Може, щось не справді, не знаю. Бросила її на сторону. Першими на допомогу потерпілим прийшли працівники лінійного відділення поліції на станції Кривий Ріг Головний. Поліцейські їхали попереду маршрутки. Коли почули гучний удар, одразу зупинилися та допомогли людям. Правоохоронці перекрили газ на мікроавтобусі, аби уникнути загоряння, та викликали патрульних і медиків. Подбежав вместе со своими коллегами к машине. Так как он сбил электроопору, было видно, что она под напряжением, потому что искрила. Подбежал к автомобилю, выбил заднее окно, раза, наверное, с пятого. Забежал в маршрутку. В этот момент люди подбежали, начали уже вместе с ними, с маршрутного такси, доставать потерпевших. Значит, в этот момент тоже проезжие, которые находились уже с огнетушителем, тушили моторный отсек автомобиля, так как оно искрило. Усього в результаті аварії постраждали 11 пасажирів маршрутного таксі. Троє отримали травми середнього ступеню тяжкості та переломи. Інших оглянули у лікарні та відправили додому на амбулаторне лікування. Наразі відомо про 11 потерпілих, яких було доставлено до міської лікарні номер 2 з тілесними ушкодженнями різного ступеню тяжкості. На теперішній час за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху тривають слідчі дії, які направлені на встановлення всіх обставин даної справи. Під час огляду місця події поліцейські знайшли золоті прикраси когось із пасажирів та просять звернутися власника за номером телефону, вказаним на екрані. Наразі слідчий встановлює всі обставини аварії та що саме стало причиною зіткнення – несправність маршрутки чи неуважність керманича. Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко, Олег Нікітін. Перший міський.
Дружину пораненого оператора визнали потерпілою. 10 жовтня суд Центрального міського району розглянув скаргу адвоката В'ячеслава Волка про бездіяльність військової прокуратури Криворізького гарнізону. Суддя в повному обсязі задовольнив позов. Тепер дружина постраждалого оператора стала учасником процесу. Нагадаю, наразі В'ячеслав знаходиться на реабілітації у Львові. Він самостійно дихає, але паралізований нижче шиї. За словами Інни Волк, з ним постійно займаються реабілітологи, але шанс відновити рухові функції з'явиться лише після коштовної операції в Ізраїлі. Это была маленькая победа в большой войне, которую Министерство обороны объявило семье Славы, игнорируя нормы законодательства и законные права потерпевшего. Я далек от мысли, что на этом наши трудности завершатся, и я считаю, что, скорее всего, нам придется дойти до Европейского суда, отстаивая свои законные права в этой стране. У 4 рази більше пилу, в 10 – двоокису сірки, у 12 – формальдегіду та в 3 – аміаку. Такими стали результати досліджень викидів НК-ГЗК. Наприкінці вересня екологи відібрали проби атмосферного повітря в селищі поблизу. Цього разу заміри провели біля 16-го будинку по вулиці Громової. Результати вразили навіть досвідчених екологів. Нагадаю, комбінат НК-ГЗК належить ArcelorMittal. 10 жовтня під час мітингу криворіжці вимагали від промгіганта негайно зменшити промислові викиди. Акцію під назвою «Досить труїти Кривий Ріг» проводять далеко не вперше. Насчет пилі дуже складно говорити, що це іменно металстил. Но поскольку это рядом, других источников нет, скорее всего, что это да, действительно НК-ГОКовский пыль. Мы этот вопрос обязательно будем обсуждать на заседаниях или рабочей группы. Катриченко, так сказать, это инициатор вот этого суточных замеров. И я думаю, он будет способствовать, чтобы мы все-таки что-то там каким-то образом повлияли на это. Підсипали дорогу. Коксохімічну у селищі Первомайка нарешті зробили пішохідною. Тротуарів та дороги там не було ніколи. Асфальтного покриття взагалі немає. Тільки шлак. У дощ люди не могли дістатися до Стрільникова, де ходять маршрутки. Свого транспорту на Коксохімічній немає, хоча мешкають там переважно літні люди. Очень-очень давно. Дело в том, что у нас тут все старожилы. Это поселок Коксохимиков. И дело в том, что никогда на этой улице, на нашем поселке, никогда не ложился асфальт. Кругом стояла вода. Люди пожилого возраста идут. Вы понимаете, как это идти по лужам. На прохання людей допомогти із вирішенням питання з покриттям Коксохімічної вулиці відгукнувся місцевий обранець. Для цього люди завезли вантажівку, доверху наповнену якісним асфальтним зрізом. Тепер вулицею можна більш-менш пересуватися безпечно. Звичайно, вирішення проблеми тимчасове, але люди вдячні і за це. Жители улицы неоднократно обращались с жалобами в металлургический райсовет. Коксохимовская не центральная улица. Видим, что здесь асфальта совершенно нет. Так как это мой округ, я не остался в стороне. Мы сегодня привезли асфальтного среза, дабы подсыпать улицы, чтобы в ливень, в дожди люди не шли по колено в грязи. Продовжуємо. До зимних негараздів готові. Так відрапортували представники різних підприємств на традиційних оглядинах зимової техніки, що відбулась в Центральному міському районі по вулиці Українській. В разі сильних снігових заметів саме вона буде розчищати основні транспортні артерії історичного центру Кривого Рогу. А прогнози в синоптиків на цю зиму невтішні. Очікується, що опадів буде дуже багато. Участие приняли как предприятия частной формы собственности, так и коммунальные предприятия. Это и Криворожгаз, и Облэнерго, Универсалгазстрой, Вестошляхбуд, Криворожское предприятие тепловых сетей, Криворожтеплосеть. И также скоростной трамвай представил свою единицу техники по уборке трамвайных колей. Техники, в принципе, достаточно. Единственное мое пожелание, чтобы снега было как можно меньше. Згоріла підстанція. В Покровському районі неподалік від вулиці П'ятихатської близько опів на 11-ї години ранку трапилася аварія. Всередині електричної трансформаторної підстанції з напругою в 6 тисяч кВт відбулось загоряння. Загальна площадь пожежі склала 9 квадратних метрів. В результаті інциденту ніхто не постраждав. Причини пожежі на небезпечному обладнанні з'ясовують.
Надійшло повідомлення про пожежу в трансформаторній підстанції по вулиці П'ятихатській. За вказаною адресою було направлено одне відділення 12-ї державної пожежно-рятувальної частини у складі 6 осіб на пожежні автоцистерні. Прибувши на місце, рятувальники, використовуючи засоби діелектричного захисту, приступили до ліквідації пожежі. У Кривому Розі з'явиться велетенська вишиванка. Її довжина сягатиме більше кілометра, а загальна площа майже 5 тисяч квадратних метрів. Арт-об'єкт вже створюють, він буде розташований у Гданцівському парку. Кольори традиційні, українські, як і сам орнамент. Наші кореспонденти одним із перших поспілкувалися з майстрами. Червоний, чорний та білий – саме в такі кольори перевдягнеться центральна алея Гданцівського парку. На зміну монотонним сірим доріжкам прийде яскравий орнамент в стилі вишиванки, яким вже почали вимощувати перші стежки. Учитывая ті матеріали якісні, із яких ми укладаємо ту плітку, ми сміло даємо гарантію не менше 5 років на її і морозостійкість, і устойчивість к різним перемінам погодних условий. Довжина алеї вишиванки складатиме кілометр з гаком, а максимальна ширина – близько 8,5 метрів. На будівництво різнокольорових доріжок піде чверть мільйону елементів. Ідея створення такої алеї належить криворізькому нардепу Костянтину Усову. Саме він став ініціатором реконструкції Гданцівського. Наша центральна алея вишиванка – це подарунок для мешканців району та міста. Ми вважаємо, що етнічні елементи благоустрою – то є не лише прикраса для парку, а й є елементом патріотичного виховання для підростаючого покоління. Тож до кінця реконструкції ми плануємо втілити ще багато сюрпризів. Реконструкцію парку почали 2 місяці тому. Зараз майстри ремонтують арку та підводять електрику під стовпи. Також розбивають клумби та вкладають велодоріжки. Далі встановлять лавочки та альтанки біля річки. Побачити новим парк можна буде вже наступного року. Олег Єрмолінський, Роберт Сіваков, Перший міський. Криворізький полярник Микола Маковій 10 жовтня відправився підкорювати вершини Гімалаїв. Мандрівника проводжали з оркестром. За 20 днів полярник планує підкорити вершину найвищих гір світу та пройти близько 300 кілометрів, щоб піднести на висоті 6 тисяч метрів над рівнем моря прапор України, Кривого Рогу та рідного Довгинцівського району. Побажала гарної дороги мандрівникові Олена Трунова. Микола Маковій – полярник з 30-річним стажем. Він брав участь у численних антарктичних експедиціях, за що нагороджений грамотами і нагородами, серед яких орден князя Володимира та нагрудний знак за заслуги перед містом. До своїх досягнень незабаром додасться ще одна – підкорення вершин Гімалаїв. І от нарешті біля корабля «Polar Pioneer» я знімаю колективне фото команди, яка буде зимувати весь сезон 2011-2012 року на станції «Академік Вернадський». Микола Маковій у складі міжнародної наукової експедиції досліджуватиме вплив на організм людини екстремальних гірських умов. Одночасно гірську подорож буде фільмувати «Дискавері». По ходу будемо працювати з міжнародними експедиціями теж. І будемо працювати з ними, як чоловік себе чувствує там, на такій висоті, на такій. Тому що це не просто. От, кстати, буде зніматися по ходу фільм «Дискавері». Так що флаг Криворога буде представлятися. Проводжали мандрівника з оркестром. У районі ним пишаються. Кажуть, в Україні всього 2 полярника. І один з них – криворіжець. Це дійсно легенда нашого міста, легенда всієї нашої України. Я можу сказати, мабуть, у всьому світі не так багато таких полярників. Сьогоднішнє мероприятие у нас заключається в тому, що ми його проводжаємо в експедицію на Гімалаї. Хочемо це зробити красиво, тому що ми його дуже любимо, дуже вважаємо. І сподіваємося, що він на висоті 600 підніме флаг і України, і нашого міста, і, звісно ж, нашого Довгинцівського району. На гімалайській вершині земляк встановить не лише прапор України та рідного міста, а також і рідного Довгинцівського району.
На высоте 600 поднимется флаг Украины, флаг города. И, наверное, впервые поднимется флаг нашего родного Долгинцевского района, который я хочу передать. Повернеться полярник до рідного міста наприкінці жовтня. Подивитись, як наш земляк підкорював Гімалаї, можна буде на каналі Discovery. Олена Трунова, Роберт Сіваков, Перший міський. Міжнародний день дівчат. 11 жовтня у всьому світі відзначають День дівчат. Ініціатором цього свята стала Організація Об'єднаних Націй ще у 2012-му. Мета дня – звернути увагу на соціальні проблеми та дискримінацію жіночої статі у всьому світі. Освіта, харчування, медичне обслуговування, соціальні права, гвалтування та примусове заміжжя – це найгостріші проблеми, з якими ще й досі борються у багатьох країнах. Міжнародний день дівчат закликає захищати молодих жінок. Його відзначають і в Україні. На цьому ставимо крапку. Слідкуйте за новинами онлайн на нашому офіційному сайті та в групах соцмереж. В студії працював Іван Дучак. На все добре.